Носить маски та рукавички, з дому намагається виходити тільки за нагальної потреби. Миє руки кілька разів на день і дотримується соціальної дистанції. Дніпрянин Микита серед тих, хто затято дотримується карантинних правил. Я придерживаюсь правил карантина, тому що я вважаю, що це дійсно опасно. Вот, тому я стараюсь виходити по мінімуму, навіть з учетом того, що я працюю во время карантина. Вот. Я 3 дні в неділю я їжджу в город. Вот. При этом я стараюсь максимальное количество времени проводить дома. Поэтому никому не рекомендую їздити на шашлыки і тим более на какой-то отдых у больших компаний. Але й ті, хто правила ігнорує. Дніпропетровська область – лідер в Україні за кількістю адмінпротоколів, складених за порушення норм карантину. На початок травня їх було понад 1200. Зараз вже більше, ніж 1700. Область випередила навіть Київ. Зазвичай складаються протоколи, якщо людина перебуває в громадському місці без засобів індивідуального захисту, тобто без маски і без документів. Документів, які посвідчують їхню особу. Серед порушень – перебування без масок у супермаркетах та зібрання у громадських місцях групами більше 2. Однак спочатку поліція попереджає. Адміністративні протоколи складаються на тих порушників, які поводять себе зухвало та не дослуховуються до превентивних заходів поліції і порушують не тільки карантинні норми, а в тому числі або знаходяться в публічному місці і вживають алкогольні напої. За статистикою, на пересічних громадян припадає десь 30% протоколів. Однак чимало справ суди просто закривають або відправляють на доопрацювання. Некоторі суди пішли позиції того, що все-таки, согласно у нас законодательству, на гражданина ні один нормативний акт не возлагає обов'язаність покупати за свій счет, либо самостоятельно изготавливать защитные маски. И также третья основная проблема, по которой суды принимали решение об отсутствии состава правонарушения, это трактовка нахождения в общественном месте, поскольку у нас законодательство, опять же, не содержит четкого определения общественного места. У суді зазначають, левова частина справ завершується лише усним попередженням, адже сума штрафу чималенька і виписувати її через відсутність маски негуманно. До мене приходить працівник поліції, каже, він ну, без маски перебуває в громадському місті. Вона каже, ну так вибачте, я не проти, одягни маску, покажіть мені, будь ласка, де мені її взяти. Або дайте час хоча б її виготовити. А є випадки, коли ми дійсно протягували, бо особа приходить до залу судового засідання, навіть до суду каже, я маску вдягати не буду. Якщо вас все ж таки зупинила поліція, варто дотримуватись певного алгоритму дій. Найперше, з правоохоронцями не конфліктувати. Ми повинні прослідкувати, щоб були поняті, які дійсно були незаангажовані, тобто сторонні особи. Ми маємо право ознайомитись з протоколом, ми маємо право надати свої пояснення, ми маємо право написати свої зауваження. Ми повинні проконтролювати, що саме написано в протоколі, як обґрунтування нашого порушення. Хоч карантин пом'якшили, певні заборони ще діють. Не можна перебувати у громадських місцях без маски та документів, переміщуватися групами більш ніж 8, відпускати на прогулянку дітей без супроводу батьків. За порушення – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. За період карантину влетіли на кругленьку суму 50 мешканців області. Олександра Філь, Андрій Лата, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».